напрацювали чиновий кодекс етики, який, я надіюся, що сьогодні буде прийнятий, і який зобов'язує нас, в тому числі, в своїй роботі дотримуватися умов нашого регламенту. Я б не хотів, щоб сьогоднішня сесія почалася з порушення нашого регламенту. Тоді хотів би зачитати саме чого. Пункт 9.3. Сесії Ради. Сесія Ради є відкрита. На сесії, на засіданні можуть бути запрошені представники державних органів, місцевого самоврядування, громадських організацій, трудових колективів, наукових установ, преси, радіо, телебачення. Головуючий інформує депутатів про склад і кількість запрошених на сесії. Для осіб, запрошених на сесію, відводяться спеціальні місця в залі засідань. Запрошені не мають права втручатися в роботу сесії, зобов'язані утримуватися від проявів схвалення чи осуду, дотримуватися порядку і виконувати розпорядження головуючого. Це стосується шановного нашого заступника, який постійно втручається і коментує. Тому в нас є прохання зайняти місце так, як він є запрошений, зайняти своє місце. Шановні депутати, я чого попросив заступника сюди? Тому що системою «Голос» я особисто ще не працював. Перший раз працює, він мені просто у цьому має допомогти, але ніяких він висловлювань, зауважень, нічого він не має. Попросила Надя Павловича сюди, аби перший раз працюємо з голосом. На другу сесію він вже тут не буде, я буду сам працювати з цим голосом. У мене одне тільки питання. Скажіть, будь ласка, відколи в нас взагалі працівники виконавчого апарату міської ради, в тому числі заступники мера, володіють достатніми знаннями і є відповідальними спеціалістами за інформаційно-аналітичні системи у міській раді? Я ще розумію, якщо б ви покликали людину, котра являється там, чи комп'ютерщиком, чи техніком міської ради. Да? У нас питання, чому саме заступник? Шановні, Адальбертович, будучи заступником голови районної ради, 5 років працював із цією системою «Голос», тому я його і запросив. І в мене виникає наступне слушне питання, чому тоді з коштів місцевого бюджету вдвічі було витрачено кошти на аналіз вдосконалення цієї системи. Чому ви просто-напросто не зробили це безкоштовно через пана заступника? Хто не так добре розуміє цю систему, чому тоді наші мешканці повинні були витрачати бюджет? А який бюджет і кошти ви витрачали? Відповідно до даних сайту EData і номер 7.org.ua, значить, де відображені кожна копійка коштів, які витрачаються з місцевого бюджету. Програма для міської ради. Зрозуміло. Питання наступне. Якщо настільки добре розуміється, заступник, бо він був в районній раді, чому? Я ще раз кажу, то була придбана тільки програма для міської ради, а вже встановлювали тут наші працівники, в тому числі Адальберт Адальбертович керував тим. Степан Золтанович, я думаю, що ви зрозуміли думку мого колеги з приводу того, що сесія пленарне засідання. Це сесія, де головує мер, і беруть участь депутати. Всі інші особи є автоматично запрошені відповідно до пункту 9.3 регламенту. Якщо регламент передбачає, що запрошених є окремі місця, то просимо виконувати приписи регламенту. Шановні депутати, Адальберт Адальбертович, він не буде брати участь у роботі самої сесії, він не є депутат, він як технічний, мені тут допомагати. Ми б хотіли, щоб ви запам'ятали цей момент, коли ви свідомо порушуєте регламент, оскільки Адальбертович є запрошений і має зайняти там своє місце. Просто потім, силаючись на регламент, силаючись на кодекс етики, щоб ви нам не тикали просто пальцем, що ми десь його порушуємо. Ви тепер свідомо порушуєте. І Адальберт Адальбертович, як хто знає прекрасно, що це бувається. Шановні, я ще раз я попросив для того, щоб мені допомагати в системі «Голос», поза як перший раз працює «Голос». Слідуючий раз він точно ще не буде тут сидіти, а буду сидіти тільки я.